складанні квітів пам'ятнику Героям Небесної Сотні, що лише нещодавно відкрився у селищі Оржів, розпочався робочий візит керівника руху «Справедливість» Валентина Наливайченка на Рівненщину. Після цього він завітав на місцеве потужне деревообробне підприємство «ОДЕК». Завод славиться виробництвом якісної фанери, 80% якої нині експортується. Валентин Наливайченко завітав ознайомитися з роботою передового підприємства. Валентин Наливайченко зазначив, що після екскурсії цим потужним деревообробним підприємством він зробив важливі висновки. Перше – це те, що в сучасних умовах дуже важлива національна підтримка виробника. Через преференції, через сприяння в податках, зниження, якщо люди виробляють. І третє – сприяти, ще раз сприяти гідній оплаті праці людям, які працюють на заводах. Разом з тим керівник руху «Справедливість» відзначив, що на підприємстві працює багато жінок. І на сьогодні, каже, варто вже звернути увагу на гідні та рівні можливості роботи для українських жінок. Має бути сприяння через пільгове оподаткування, через преференції, через скасування, наприклад, соціального внеску на зарплату для жінок, для того, щоб так, як на вашому підприємстві, кожного роботодавця підтримати, щоб брали більше, щоб платили зарплату на рівні з чоловіками і так по цілій державі. Після деревообробного підприємства Валентин Наливайченко разом із своєю командою завітав у Клеванську районну лікарню, де зустрівся із медперсоналом. І такі зустрічі керівник руху «Справедливість» проводить по всій Україні, аби вивчити не щоток проблеми, які хвилюють звичайних українців. Ми об'єднали більше 200 організацій, і на сьогоднішній день з них же формуємо нову команду в різних фахів, і маємо свої засади.